Протягом вистави змінюються декорації з дверима, інстальовані як помешкання кайдашів. Кухня, спальня, зала. У стенах також є церква та елементи храмів у Києві. Проєкт «Доступний театр» від Українського культурного фонду розпочав свою роботу на базі облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. В його рамках відбувся перший показ вистави «Кайдаші» для людей із порушенням зору, каже керівник проєкту, аудіоописовий коментатор Любомир Покотило. Каже, коментатор працює наживо. Коментатор перебуває в рубці, в нього є передавач, мікрофон, а глядачі, які приходять на виставу, вони отримують приймачі з одним навушником, і вони перебувають в глядацькій залі, одним вухом слухають коментар під час вистави, а іншою, відповідно, слухають те, заради чого вони прийшли, власне, виставу. А що ми отримали? Вийдеш! Я задоволений, що я сюди прийшов і побачив і використав цю систему аудіосупроводу, тому що це якраз для незрячих дуже гарна річ, якою будуть користуватися в подальшому усі незрячі, які проживають у нашому місті. Мені сподобалось опис, що описували, що відбувається на сцені, наприклад, як тут Мотря сідала, як її потерували телефон. Для незрячих це дуже добре. І щоб була не одна така вистава. Добре було працювати, тільки от трошки мало він коментує, може не все, не знаю. Звук, от коли йде музика на сцені, чи співають, чи шум, то чути, що він щось коментує, ну іменно що, я не чув. А так взагалі це зручно. Ну це перший раз, думаю, привикнемо. Вистава для нас коментував Любомир Покотило. Директор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук каже, проєкт запровадили у трьох містах. В Вінниці, в Рівному і Хмельницькому. Тільки три театри беруть зараз участь в цьому проєкті. Нам надзвичайно пощастило отримати це обладнання, тому що обладнання залишається на базі театру. За словами Любомира Покотило, представники Українського культурного фонду підтримуватимуть проєкт до кінця жовтня. Надалі театр самостійно надаватиме цю послугу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.